Бунт і погром в колонії загального режиму в Одесі. Заручники побиті, працівники колонії, спалена будівля. Офіційна версія подій – ув'язнені, незадоволені умовами тримання, харчуванням, ставленням з боку персоналу колонії. Що криється за цим, в принципі, сухим текстом? Та, в принципі, все, що завгодно може. Пенітенціарна система – це як окремий континент. Все, що відбувалося в країні під маркою змін, реформ, місць обмеження волі, ну, фактично не торкалося. Це і щодо їжі, і щодо стану будівель, де живуть люди, і щодо ставлення персоналу, і щодо рівня оплати праці ув'язнених. І те, що десь в світі є країни, де з усім цим ситуація ще гірша, ну, це не аргумент. Пожежа і бунт в 51-й одеській колонії. Понад сотня ув'язнених забарикадувалися в одному з корпусів виправного закладу та взяли у заручники 6 працівників колонії. За словами бунтарів, останньою краплею стало таємне переведення напередодні кількох авторитетних засуджених, які домовлялися з адміністрацією закладу про додатковий комфорт у в'язниці. От їх позвали на вахту, якоби пообщатися. А на вахті вже стояв воронок, стояли маски, в конверті конкретно їх уже ждали. Вони тільки зайшли в конверт, все, їх почали приймати. Ще раніше ув'язнені мало чи не щодня скаржилися на умови утримання. Слушай, ну сектор така, да, пацанящий. Кушать нереально. В каше находят, даже бывает, что тараканы. И черви, тараканы, и в хлебе тоже. Просто вот находят. Вода, и вот вы видите, что ну, вот эти вот черви плавают. Как его можно кушать? Мы просим, не надо нам там сверхъестественно, там шашлыки такое все отправлять. Хотя домашние. То, что у нас родители есть, жены с детьми, да, вот есть на пенсии, кто вот не может работать. Домашние просто домашние, вот сало. Соленый. Нельзя с магазина. Где же эти деньги брать? На цьому відео один з ув'язнених показує черги в їдальню та світлини їжі. Сколько можно прожить на такой еде? Что это такое? Это байка. Люди начали идти в столовую кушать, а у них не хватает еды. Вот это спровоцировало. И то, что они написали жалобу в прокуратуру. Им не понравилось это руководству. И они решили вот так вот ущемить людей. А то, что подожгли, это уже бунт самих заключенных. Потому что здесь начали их избивать, забирать все, что там, ну, у меня нет слов. В день бунту на допомогу ув'язненим до 51-ї колонії підтягнулися родичі та знайомі. Спецпідрозділи поліції учепили в'язницю і перекрили дорогу. Люди хотят каким-то образом привлечь внимание к своей проблеме. Их плохо кормили, за это начали бить. После всего они, естественно, отстаивают свои права. Ни о каком побеге не может идти речи. Колишній ув'язнений переконує, бунт спричинила жадібність керівництва колонії, яка виставила тарифи на передачу їжі. Люди попросили, накормите нас нормально. Передачі нормально туди зайти не можуть. Опять же, это составляющая коррупционная. Для того, чтобы передать туда еду, нужно платить, договариваться и все остальное. Перемовини з ув'язаними поліція вела протягом кількох годин. По обіді 6 заручників вдалося звільнити. Головна вимога від бунтарів – припинити знущання з боку працівників в'язниці. Внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань статті 392, де дезорганізація роботи установи виконання покарань. Загиблих, потерпілих серед осіб, які знаходились в вказаній установі, немає. Також осіб, які втекли з-під варти, такої інформації теж немає. У керівництва колонії своя версія подій. Ув'язнені збунтувалися під час планового обшуку, не давали вилучити заборонені предмети. А от якість їжі, переконує адміністрація, задовільна. На раді піднімалося питання, і працівники управління, які відповідають за даний напрямок, вони особисто виходили в установу, куштували дану їжу і доповідали керівництву, що якість їжі задовільна. Правозахисники переконані, харчовий бунт створений був штучно. Були такі певні дії з боку, ну, скажімо так, авторитетів, да, які
коли засуджені не ходили на прийом їжі, да, адміністрація, як правило, звикала до того, що вони не ходять. І для того, щоб їжу не викидати просто, да, вони готували трошки менше, а потім була команда по засудженим переходити всім разом на прийом їжі, їж, не їж, а порцію получи. І це викликало там певні там збурення. Да. Наслідки бунту, за інформацією Мін'юсту, 16 постраждалих співробітників в'язниці, двоє з них на лікарняному ліжку. Госпіталізували пацієнта з переломом основання черепа з ушибом мозку, а другий пацієнт з скальпірованою раною голови і з закритою черепно-мозковою травмою. Всі інші пацієнти амбулаторні, в основному всі з ушибами, у троїх констатована закрита черепно-мозкова травма з стрясінням мозку. Добрий вечір. Як здоров'я? Потихонечку. Постраждалих з боку ув'язнених немає, запевняють у 51-й колонії. Але відео в мережі засвідчує протилежне. Сьогодні шили? Зразу вже зашили. В день проведення бунту до нас філію скаргами на травми не звертались зовсім. Я відвідала колонію, медичну частину на другий день, це було 28 травня. В медичній частині чергували два фельдшера і лікар. Були присутні ув'язнені. І з загальними скаргами – це головна біль, підвищення тиску, слабкість, а з травмами ніхто не звертався. Нині в колонії особливий режим, скасовані всі побачення з близькими. Журналісти теж не можуть побачити умови утримання ув'язнених у найбільш проблемній колонії Одеси. Лише минулого року прокуратура офіційно 14 разів реагувала на скарги. Як наслідок, 30 співробітників колонії притягнуто до дисциплінарної відповідальності. Останні перевірки представників справ людини, які проводили в колонії минулої осені, засвідчили – стан вбиралень, сантехнічних кімнат – жахливий. А цього року прокуратура виявила ще низку порушень. Лише за цей рік, за 2019 рік, у рамках перевірок, які прокуратура проводить, і планово, і позапланово, це було 9 документів реагування. Ми внесли до відповідальності, притягли 11 посадових осіб колонії цієї, 51-ї колонії. Ще є ряд зараз кримінальних проваджень, які розпочаті, тобто розслідування, які розпочаті за заявами ув'язнених. Серед цих кримінальних проваджень, серед кваліфікацій, це і зловживання, саме це перевищення службових повноважень, це і можлива неналежна оплата праці, це і одержання неправомірної вигоди, тобто за рядом статей розпочаті кримінальні провадження. Після бунту комісія Мін'юсту колонію вирішила законсервувати, а ув'язнених перевести до інших виправних закладів у сусідні області. Під час засідання розглянуто питання щодо оптимізації діяльності державної установи «Південна виправна колонія» шляхом консервації. Наразі в установі фактично тримається 449 засуджених, що становить 45% від планового наповнення та дає підстави для прийняття рішення про консервацію цієї установи. Офіційною причиною рішення стало пошкодження ув'язненими частини приміщень колонії. Повреждено ця чергова частина – це службові кабінети адміністрації, що унеможливлює організацію службової діяльності установи. Це зруйновано практично дільниця посильного контролю та же. Це зруйновані банно-пральний комплекс, в якому здійснюється помивка засуджених. Це зруйновані деякі фрагменти відділень установи. Це каже про те, що нема підстав для того, щоб забезпечити стале функціонування даної установи. Насправді рішення про консервацію 51-ї колонії було прийнято давно, розповідає колишній керівник пенітенціарної служби. Просто офіційно його не оголошували. Переконаний, такий шлях хибний, і це тенденція останніх років. Лише у 2018-му в Україні розформували 10 в'язниць. Такий стан, який зараз в 51-й колонії, це вспишка була. Це 95% всіх колоній по Україні, це можливе, тому що в результаті взагалі відсутності будь-якої концепції пенітенціарної реформи, починаючи з 2015 року, рівним рахунком нічого не було зроблено.
було втрачено просто контроль над процесами, які відбуваються в кожній колонії в середовищі засуджених. Оці всі моменти вони повинні бути серйозно переглянуті. Переглянуто те, що зроблено за оці 3-4 роки останніх, допущена бездіяльність і розвал цих колоній, перепланування колонії в обов'язковому порядку, щоб була не барачна система, як з радянського ГУЛАГу ще залишилось, а щоб була кімнатна система, камерна система, де в'язні можуть людьми залишатися. У 51-й колонії нині ув'язненим масово пропонують писати заяви про етапування. Побачитись з близькими вони зможуть не раніше 7 червня. А ще за кілька днів їм обіцяють зустріч з моніторинговою місією з представників омбудсмена з прав людини та громадських активістів. Ольга Дунська, Сергій Іщенко. Час підсумки.